Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує роботу. В цій годині більш прискіпливо проаналізуємо, який же інформаційний продукт вийшов від творців Офісу Президента про візит Зеленського в Золоте. Як сприймати такий фільм, чому його протранслювала значна кількість українських телеканалів у повному об'ємі. Ну і, власне кажучи, до чого готують українське суспільство такими от інформаційними приводами. Лариса Волошина, журналістка в мене в студії. Пані Ларисо, доброго дня, доброго вечора. Так. Перш ніж до самого фільму приступити, от я аналізую в часі і просторі два інформаційних приводи. Ну, по-перше, Дмитро Пісков прокоментував, що Володимир Зеленський не може справитися з підрозділенням добровольців, от, і поки не справиться, поки не буде розведення військ, доти не буде мови про нормандський формат. Ну, і завтра, фактично, «Слуги народу» планують розглянути законопроект, який би впорядкував ситуацію зі статусом добровольців. Розумієте, от дійсно, добровольці за нинішнім статусом не повинні виконувати накази головнокомандувача. Вони ніби поза цим законом, якому підчиняються всі військовослужбовці. «Слуги народу» вирішили виправити цю ситуацію, щоб дійсно Зеленський далі міг продовжувати свою ідею миру в Україні. Цілком можливо, тому що добровольці, був період, коли вони мали бути трансформовані в певні підрозділи ЗСУ або Нацгвардії, і багато з них відслужили як добровольчі батальйони у складі. Але зараз це ще й ветерани. І зараз, коли підпорядкувати ветеранів, ну, пробачте, так можна підпорядкувати наказам, наприклад, там, міністра оборони, там, людей, яким вже по 70 років, тому що вони колись служили в армії. Це все дійсно намагання утримати під контролем ситуацію. Але ж тут є ще один момент. Так, дійсно, добровольці, люди, які говорять, що вони добровольці, вони зняли, що ми бачили? Люди зняли будинок і живуть собі там. Чому ми там не жити? Чому раптом це викликає таку істерку? Цілий головнокомандувач приходить з ними поговорити. Чому люди? Це цікава історія. І зараз нам говорять, що ці люди є, мовляв, їх треба взяти якось під контроль. З якого це дива? У нас що, є якась заборона на знаходження на українській території, на українській землі, в певному населеному пункті людей, які там не прописані? В нас же немає прописки. Все це маніпуляція, яка те, що ми спостерігаємо навколо добровольців, це придати їм такий, знаєте, статус некерованих людей, радикалів або навіть чи не екстремістів і терористів. Ну, якось так. Законних підстав впливати на добровольців зараз у влади немає. І оті всі заяви про те, що ми знаємо, що у вас є в будинку зброя, от її віддайте, її здайте, інакше ми зайдемо і щось зробимо. Сьогодні з'явилася інформація про те, що поліція приїхала в Золоте 4, от ніби там, щоб була стабільна ситуація. Наскільки, на вашу оцінку, влада готова до силового тиску на добровольців, які там знаходяться, і чи будуть вони шукати, власне, якісь законні підстави для цього, хоча б у вигляді того законопроекту, про який я говорю? Скоріш за все ж таки, ви дивіться, мій особистий погляд на те, що ми спостерігали, що все це є така велика маніпулятивна гра, така боротьба нанайських хлопчиків. Тому що я не говорю про добровольців, про саме хлопців, які там знаходяться. Але тим не менш, з одного боку є Зеленський і його офіс, а з іншого боку є Нацкорпус, який теж пов'язаний з паном Аваковим, і це теж представник влади. Ніякої не опозиція, це влада. І нам зараз проговорюють, що рух «Ні капітуляції» – це широкий рух, який включає величезні версти населення. Що рух «Ні капітуляції» дорівнює Нацкорпус, дорівнює АЗОВ. Але ж це не так. Ми бачили, як Нацкорпус в Херсоні, вони встановили там якусь там шибеницю. Да. Нам намагаються показати, що ті, хто проти капітуляції, це виключно люди, які належать до певної організації, це перше. По-друге, що вони радикально налаштовані. І це маргіналізація процесу. Тому все виходить, буде залежати від того, що потрібно Банковій. Чи потрібно їм, наприклад, очолити протест? Ні капітуляції, тоді дійсно буде спроба, імітація спроби розгону. Це не означає, що люди, які там знаходяться, не постраждають. Тому що люди для маніпуляторів завжди тільки пішаки.
От чому трагедія? Але може бути спроба дійсно розгону для того, щоб додати ваги от саме оці Нацкорпусу, Азову керівництву, яке буде імітувати, що вони борються з владою, хоча самі є частиною цієї влади. І тепер до того фільму, про який я говорила. 23 з лишнім хвилини, можна подивитися в смартфоні, країна в смартфоні, знаєте, от як то кажуть. Але чим особливий цей фільм? Спілкування президента з простими людьми, з бабусями, з музичним супроводом відповідним, спілкування президента з серйозними мужчинами, військовими, вільно ходить президент і не цурається, значить, заходити в хати і говорити з людьми. Знайшов фільм свою цільову аудиторію? І хто це? Безумовно. Ну, Зеленський апелює до свого електорату. Вже була нав'язаний певний конструкт як бажання миру. Це дуже дивний конструкт, тому що таке враження, що інші бажають війни. Ні, інші не бажають капітуляції, інші не бажають зради національних інтересів. Ніхто з українців не бажає війни. Але вже відбулася маніпуляція. По-друге, ну слухайте, коли президент так вільно заходить до бабусь, до хат-хат, це чудово. Але давайте просто згадаємо, як президент з'їздив до Гінічинська і як людей по путінському зразку загнали за загородку, за оцю сітку-рабицю. Чого ніколи не було. Жоден український президент ніколи не відгороджувався від людей, які прийшли з ним зустрітися, забором, розумієте, парканом. Тільки Янукович так робив. І Зеленський, от в Гінічинську. І тут ця людина, яка не могла просто зустрітися з селянами в мирному Гінічинську, приїжджає на лінію фронту і спокійно ходить по хатах. Ну, не треба нам розказувати. Мета цього фільму. Чому саме в цей час і навіщо? Це пропаганда, яка має маргіналізувати тих, хто не бажає капітуляції країни, тих, хто має силу, розум і волю задавати питання владі. Цих людей маргіналізують як радикалів, як ми вже говорили, екстремістів, терористів. Я не здивуюся, якщо невдовзі в Україні з'являться те саме законодавство, яке зараз застосовується в окупованому Криму, як то до проукраїнських організацій. Складається враження, що Зеленський не відступає від ідеї розведення, що він це пообіцяв всередині літа, там, я не знаю, в телефоні розмови Путіну, при зустрічі з Макроном, що це от такий план, який забезпечить якісь кроки до зустрічі в нормандському форматі. Наскільки він готовий тиснути на ситуацію, чим це може закінчитися? Змієте, про що ми говоримо? Ми говоримо про розведення на 1 кілометр в кількох, в 2 населених пунктах. І заради цього іде масована пропаганда з засобів масової інформації, центральних телеканалів. Заради цього маргіналізуються ветерани, добровольці. Заради цього дегуманізуються фактично українські патріоти і державники. Навіть якщо в нього є якісь благі наміри, це не ті засоби. Ці засоби вже набагато гірші, ніж мета, до якої він прагне. Тому що він прагне не до миру, а просто до зустрічі з Путіним. І що буде там, ніхто не знає. Моє враження, що це не питання, наприклад, обіцянки Путіну розвести війська. Це просто намагання скористатися цим моментом для того, щоб ламати суспільство через коліно. Крок за кроком відвойовувати у українського суспільства оці червоні лінії, які суспільство виставило. Тому що через якийсь час ми не знаємо, що українці будуть вважати миром, що українці будуть вважати перемогою і що вони взагалі будуть вважати як український національний інтерес. Давайте проаналізуємо стиль спілкування президента, тому що доки Зеленський не став президентом, ми фактично не знали, як це. Тепер ми знаємо. Ми бачили досить тривалу прес-конференцію, 14 годин, специфічний лексика, специфічний сленг. Ми бачили от спілкування те, яке показали в фільмі, яке показали там відео, яке просто злили в YouTube для того, щоб з іншого боку глянути на ситуацію. Це ж важливо зрозуміти, що він кожен раз повторює: я президент цієї країни, мені 42 роки, а ви мене не хочете слухатися, знаєте, а я тут прийшов і я президент цієї країни. От про що, на вашу думку, це свідчить?
Знаєте, от це його те, що вже названо хамством, вибикуванням, те, що те, як це манера названа в тих же соцмережах, це ж теж цікавий момент. Це зрозуміло, що Зеленському 42 роки, і він не дитина, він достатньо багата людина. Ну, він стверджується просто цим, розумієте? Так, але перед ким? Давайте, людина для того, щоб з просто хлопця, десь в якійсь Москві, в якомусь КВК, досягти статусу мільйонера, йому не один раз доводилося говорити ввічливо, поважати іншу людину, інколи навіть коритися іншій людині. Ми ж розуміємо, що йому не тато і не мама дали ці мільйони, він їх справді заробив. Це означає, що Зеленський розуміє різницю, да, між статусами. Ну, я не думаю, що він так розмовляє з Коломойським, або так він розмовляє, ми бачимо, з Путіним чи Трампом. Ми бачили, як він розмовляє, до речі, з Трампом. Тому в даному випадку що він робить? Він фактично вказує, що він тут батько, що президент дорівнює сакральна влада. Це, пробачте, це російська модель. Українців ніколи президент не був сакральним. Тут сакральна, тут свята тільки Україна. А влада то є завжди тимчасове. Завжди, це така наша ментальність. Зеленський зараз нав'язує нам абсолютно російську модель влади. І саме тому він так себе поводить, саме тому він так розмовляє. Тому що, і ще я хочу нагадати вам цікавий момент. Пам'ятаєте плівки Мельниченка, коли суспільство почуло, як в кабінеті Кучми, яким тоном, яким жаргоном ведуться розмови. Це обурило українців. Це викликало просто повстання. А зараз той самий дискурс, ті самі слова, публічно, в обличчя захисників вітчизни. І суспільство обговорює, ну чи хам він, чи не хам, а давайте подивимося все відео спочатку, може все не так однозначно. Це що означає? Що ми стали гірше як суспільство? Я чи нас привчили до того, що ми тепер розуміємо, що вони так можуть говорити і нас це вже не дивує? Є певний механізм маніпуляції масовою свідомістю за рахунок скандалів. Коли постійно створюються якісь скандали і скандальчики, суспільство звикає до цього. Розумієте? І воно вже не реагує настільки гостро. Це те саме, це те, в чому американські спеціалісти з впливу на масову свідомість звинувачують Трампа. Бо він скандальна людина і він відсуває оцей кордон допустимого в суспільній думці. Це те, що робить Зеленський зараз. Він просто відсуває кордон допустимого. Шматочок не з фільму, шматочок з іншого джерела, який вчора ми побачили. Сьогодні давайте повторимо, як президент Зеленський спілкується з окремо взятим добровольцем. Які питання він чує і як на них відповідає? Я прийшов, тобі сказав, ви оружие, ти мене переводиш стрілки. Я вам второй момент вже озвучу, я вас услышал, ви сказали. Ти мені взагалі не можеш ніякий ультиматум не озвучити, ти не понял. Я вам говорю, это был... Нам за эти оружие забрали? Причем здесь? Я не понимаю, чем мы закончим сейчас разговор. Пацаны, нормально общаемся. Ну так и давай нормально общаться. По Украине были акции. Денис, по Украине вчера прошел дождь. Денис, послушай, я президент. Мне 42 года. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие убери. А ты меня не переводи на акции. Ну от, ще один шматочок аналізу. Нас вчили в психології колись, що агресія – це ознака не слабкості. Це реакція на фрустрацію. Так, реакція на фрустрацію. Дивіться, там є ще один маніпулятивний момент. Це те, чому вчать зазвичай професійних провокаторів і спецслужби, розвідників. Коли це знає будь-який маніпулятор. Що, коли ти говориш людиною, робити крок на зустріч, змусити людину відступити, це змусити її підкоритися. Зазвичай так перевіряють свій вплив на людину. Людина, наприклад, якась циганка, наприклад, хтось, хто хоче вас обманути, витягти ваші гроші. Підходить до вас на вулиці, починає вам щось пояснювати і поступово наближається. Поки ви відступаєте назад, ви тримаєте свій кордон. Коли ви починаєте присутися, підпускаєте ближче. Для маніпулятора це ознака, що все, це ця людина моя, тепер я можу робити з нею, що хочу. От цей крок наперед, це теж і змусити бійця відступити. Це теж один з маніпулятивних прийомів. Там дуже багато маніпуляцій. Коли він говорить людині «ти», у відповідь, коли людина наполегливо говорить «ви». Нам дуже важко, от, наприклад, ми знаємо по собі, от, ну, наприклад, починаєш говорити з людиною ти, і ти розумієш, що людина говорить тобі ви, і в якийсь момент стає ніяково, і хочеться перейти.
Ну, ми, людина, наша психіка складена таким чином, що ми намагаємося підтримувати діалог на рівних. А на рівних це було ви. От ми занурилися в цей такий дрібний аналіз фактично покроковий того, що відбулося, але знаєте, хочеться більш глобалізувати ситуацію, тому що я знову повертаюсь до цитати Романа Зеленського. На «Еспресо» він давав інтерв'ю і сказав, що він не виключає, що в оточенні Зеленського є людина, яка виконує план Кремля. І фактично ці всі маніпуляції, смикання за ниточки, вони відбуваються якось дуже планово і синхронно. Ну, призначаються в ухо секретарем РНБО. Розумієте, що може, яке, яку реакцію це може викликати в суспільства? Які очікування можуть у нас тепер бути від цієї структури? Кілька тез, які лунають з цієї структури від команди Зеленського щодо пенсії, щодо документів. Це все ніби створення якоїсь такої інформаційної кампанії, яка за отакими от вибуховими речами ховає насправді суть процесу. От про суть, що скажете? Ну, це, по-перше, це десакралізація держави. Те, що ми говорили для українців. Україна, держава, була певною цінністю, принаймні для тих українців, які поколіннями боролися за українську державність. Зараз ми бачимо, що немає жодної інституції, якої би ми довіряли. Цивоха може бути непоганою людиною, але не професійність Цивохи, що це? Це людина, якій можна підійти, розказати, що хлопче, ну ти ж любиш людей, ну давай, от заради людей. І будучи непрофесійним, Сивоха дійсно може почати транслювати якісь тези або домагатися якісь рішень, які насправді є неприйнятними для української державності, такі як, наприклад, визнання документів окупаційних адміністрацій щодо рівню легалізації або ще якісь речі. Оцей непрофесіонал, ми з одного боку посміємося, що 95-й квартал загнали, да? Що, мовляв, що немає інших друзів, немає іншої там лави запасних. Угу. Але ж питання в тому, що людина, яка не пройшла цю школу політично, яка не має професійного фаху, їй дуже, нею дуже просто зманіпулювати. Так само, як людину, яка ніколи не бачила великих грошей, її набагато дешевше купити, ніж навіть місцевого феодала. Чому Росія програла в 2014 році? Тому що вона не врахувала, що дуже багато тих людей, які підтримували навіть десь там казачків, проросійські рухи там певних регіонів, коли вони побачили, що сталося з Кримом, що сталося з Донбасом, вони почали підтримувати українських добровольців, тому що тут мій завод, тут моя нерухомість, тут моя ферма, мені не потрібно, щоб тут прийшов руський там якісь солдати, все собі забрав. Люди почали захищати своє. Зараз ми бачимо, що Зеленський завів в Раду людей, яким нема що захищати. Вони за все добре, за все проти всього погано. Він завів на ключові посади безпекові людей, які не розуміють, що таке безпека. Вони просто хочуть про все хороше. Сам президент сидить і розказує про все хороше. В цьому відео дуже цікаво. Він, коли він сперечається, він про що говорить? Він говорить про купівлю вугілля, як щось важливе. Тобто людина навіть не виникає думки, що ти у кого, у яких підприємств ти купуєш це вугілля. Раніше це були підприємства, які були зареєстровані на підконтрольній території і платили тут податки. А зараз це що? Це міжнародна співпраця, міжнародна торгівля зараз буде. І хто володіє цими підприємствами? Тобто зараз під цим соусом боротьби за все хороше проти всього поганого, під цими гаслами, що це робиться заради людей, зараз заводиться просто катастрофічна ситуація для української національної безпеки. Але я згодна з вами, хтось все ж таки керує цим процесом. Поки що ми не готові називати прізвища, але ми тут в ефірах будемо часто про це говорити. Я думаю, що висновки будуть самі якось у кожного, хто уважно слухає і слідкує за кроками персоналі, складатися. Зараз складається враження, що у «Слуги народу» там всередині виключився турборежим, включилася турбулентність. Знаєте, вони от зараз через 20 хвилин, кажуть, до них приїде на засіданні фракції президент, з 18 на 19 пересунулася ця зустріч. Брали вони гроші чи не брали, конверти їм дають зарплатами чи не дають. Це поки що все на рівні от таких от непідтверджених чуток. Якщо це буде підтверджено, що далі чекати від цього парламенту? Президент вийде і скаже: скомпрометував себе парламент, люди вам не довіряють, у вас 4% довіри, розпускаю. Ну, така ж була риторика розпустити попередній парламент. Але попередній парламент був, по-перше, промайданний.
Там дуже багато людей прийшли з армії, з Майдану, тобто це люди, які прийшли, вони все ж таки були ідейні. По-друге, попередній парламент, він був не керований, він був суб'єктний. Я не думаю, що він зараз замінить цих людей, тому що вони служать йому. Це те, що їм розказували в Трускавці, що у вас є один лідер, а не особиста думка. Але знаєте, що цікаво? От всі ці ситуації з поліграфом, що відбулося? По-перше, група Коломойського. Як нам кажуть, що це група окреслилася. По-перше, вона окреслилася. По-друге, з якоїсь причини, як нам говорять, ця група Коломойського в комітеті проголосувала на користь там за якоїсь схеми Яценка. Добре, ок, яка позиція партії щодо цього законопроекту? Хто його подав? Позиція партії. Ми ж досі не почули позицію партії. Ми побачили поліграф. Нам раптом почали казати, що члени цього комітету, вони суб'єктні? Що в них є своя думка і президент з цим погоджується? Тобто в Трускавці вони виходили і казали, так, у вас є керівник, от як вам сказали, так і голосуйте. А тут зараз вони, виявляється, в них і може бути власна думка. По-друге, коли ми говоримо, що це добре група Коломойська, але через поліграф, вони пройшли поліграф і цю імітацію поліграфу. І що тепер знає суспільство? Там кілька людей прийшло насправді. Так, але цей поліграф вивели в цих людей. Ми ж говоримо про те, що, по-перше, це була не та, це не та процедура. Все це зрозуміло. Але ті, кого підозрювали, як людей Коломойського, як людей під впливом Коломойського, вони вивільні зараз. Це маячня. Тому що насправді хотілося б дізнатися від керівництва партії, від самого Зеленського, що там зі схемою Яценко, що там з роботою правоохоронних органів, що там з зняттям недоторканності з цих депутатів. Тому що, а як проводити не поліграф, а справжнє розслідування антикорупційне проти людей, які досі знаходяться під недоторканністю. Їх же треба викликати на допити, може створювати якісь обшуки, може ще щось, а вони недоторканні. Рада навіть не думає про це голосувати. До речі, ми досі не почули від президента, що в нього з Коломойським. Він відсторониться від нього чи ні? Тому що це велика небезпека. В кого виникла ідея поліграфу? Я не відслідкувала це в інформаційному просторі. Мені здається, що з Офісу президента була заява, що там обурені і пропонують всім пройти детектор брехні. Президент особисто це написав. От розумієте, в чому ситуація? Тобто ми ставимо багато серйозних питань, навіть слухаючи вас в цьому ефірі, про закон, про Коломойського, як ці групи всередині «Слуги народу» функціонують. Президент продукує на гора шоу. Шоу, безкінечне шоу. Далі. Так. А це означає, що якщо, це як в натовпі. Поки одні запускають фейерверки, інша частина зграє, банди відрізає гаманці у зівак. От ми зараз всі, ми разом, вся Україна в ролі зівак. Президент нам імітує шоу. І близьке до нього оточення. Але чекайте, що там з нашими гаманцями? Що в нас зараз вже крадуть? Чого нас позбавляють? Оце те питання, яке ми маємо почати собі ставити. Маємо закінчувати цей ефір. Дякую вам за розмову, за те, що підштовхуєте нас до думок трішечки ширше глянути на ситуацію. Лариса Волошина, журналістка, була в мене в студії. Я продовжую ефір трішки згодом. Це буде розширений формат о 19:40. Четверо спікерів. Дочекайтеся.